Звичайно, ми поки що не знаємо. Вихователь виводить дітей до входу. Можете зашкодити. Чому не потрібно? Ну, так, без сумісників, типу, на підставці сантехніки. Ну, діляночки у нас в зелені, в травці. Діти, це благополучно. Ми працюємо в черговому режимі. До нас вводять дітей з дитячих садочків центральних, Загребля, цукровий завод. Значить, відповідно до закону про дошкільну освіту, у нас має бути не більше, ніж 15 дітей в групі. У нас 10-груповий дитячий садочок, входить до 150 дітей. Це і така потрібна кількість, щоб ми змогли витримати соціальне дистанціювання в 1,5 метра. До початку роботи дитячого садочка ми зробили все, що вимагає постанова номер 25 головного санітарного лікаря та лист Міністерства освіти. А саме, дитячий садочок забезпечений миючими засобами, безконтактним термометром, дезінфекторами, разовими рушниками. В цьому нам дуже допомогла місцева влада. Нас на перший час забезпечили усім необхідним. Ми розробили для батьків таку пам'ятку, яку ми розіслали в групи Вайбера. Зарані попередили батьків про те, як себе вести в умовах адаптивного карантину. Тобто, зранку виміряти вдома температуру дітям, на вході на територію дошкільного закладу всім батькам переміряється зранку температура. Батькам наголошується на зберігання дистанції для того, щоб якщо зранку йде більше дітей, як звичайно, то ми намалювали червоні рисочки, відстань 1,5 метра, щоб батьки, коли підводять дітей до групи, до майданчика, вони не заходять, вони відпускають дитину до вихователя, повідомляють про те, що контакту з хворими немає, дитини температури немає, відповідно, ми міряємо зранку. Кожні 4 години переміряємо температуру дітям з занесенням у відповідний журнал скринінгу температурного. В групах вихователі зробили, в групах і на павільйонах, якщо ви хочете, можете подивитися, зробили такі крапочки, на які стають діти, коли грають ігри, щоб максимально дистанціювати дітей. Вихователь-методист розробила адаптивні графіки заходу, виходу на територію, на прогулянки. Зранку у нас ті групи, в яких немає окремих виходів, вони заходять по графіку, за графіком. Після того, як група одна зайшла, помічник вихователя протирає поручні дезінфекторами. І таким самим чином ми забезпечуємо групову самоізоляцію дітей, вони не перетинаються, і після них завжди обробляється приміщення дезінфекторами. Таким самим чином розробили графік отримання їжі для помічників вихователя. Батьків попросили, щоб вони дітей проводили чітко з 8:30 до 9:30. Пів дев'ятої у нас є можливість закривати вхід до садочка. І якщо раніше 16:00 забирають дитину з дитячого садочка, або щось трапилось таке і треба дитину трохи пізніше провести, хоча це дуже рідко буває, то вихователь виходить, зустрічає дитину так, щоб батьки не заходили у приміщення закладу. Якщо треба вирішити якесь питання і батькам треба потрапити в дитячий садочок, то ми дотримуємося таких правил. Батьки приходять після пів шостої, тобто коли дітей вже немає в дитячому садочку, у масці, і ми ведемо журнал прийому осіб, сторонніх осіб в дошкільному закладі. Але ми максимально зробили так, щоб у нас ми дали візитівки всім батькам, і на сайті дошкільного закладу є телефони мій, медсестри, вихователів, і батьки мають можливість дистанційно вирішувати всі питання. І ми так і дотримуємося цього. Працюємо нормально, дітей ходить до 150, тобто ми витримуємо норматив. Бажаючих, звісно, трохи більше. Із 150 прийняли 32 дитини, наші решта. Батьки, в принципі, задоволені, їм у нас подобається в садочку. Ті, хто хотів,
Ті всі подали списки завідувачам тих садків, звідки ми брали дітей. В принципі, максимально, скільки ми могли дітей взяти, так, щоб і виконати постанову санітарного лікаря, і так, щоб допомогти тим, хто дійсно потребує. Я вважаю, що ми це завдання виконали. Слідкуємо за виконанням постанови, розроблена інструкція, відповідно, всі проінструктовані, вихователі, помічники, вихователі, техперсонал. Перед тим, як ми відкривалися, ми розробили регламент і алгоритм підготовки до відкриття. Кожен був озадачений, в кожного було своє завдання, всі завдання виконані. Те, що потрібно було зробити, ми все виконали. Всі працівники максимально дотримуються вимог санітарно-епідемічних. Стараємося, щоб все було так, як треба, для того, щоб всі дітки були здорові і щоб батьки були задоволені нашою роботою. За час карантину всі працівники використали всі свої відпустки. Тому 2 числа червня всі працівники вже були на роботі. Перед цим ми гарно вивчили досвід роботи дитячих садочків з різних областей. Ми дивилися відеоролики, ми вивчали цей досвід, ми показували своїм працівникам. І ми дуже гарно підготувалися, тому 2 червня, коли всі вийшли на роботу, вже всі знали, що робити, як робити. Тому для нас, будемо так говорити, це було тільки практичне напрацювання того, що ми теоретично підготувалися до цього. То за 4 дні ми підготували дитячий садочок, і вже для нас це не новина була, що ми 9 числа відкриваємось. Ми вже готові були. Ми, в принципі, були готові і на початку червня. Харчування у нас гарне, всі задоволені. У нас харчує підприємець Іванов, він дуже старається, у нас є і соки, і салати свіжі кожен день. Меню хороше, ми дуже вдячні йому, що він організовує гарне харчування, він старається, щоб все було в дитячому садочку. Тому, якби ми робили в такому режимі, я думаю, що ми спокійно працювали б і надалі, і все літо могли б працювати. Але просто я знаю, що деякі батьки здалеку добираються, то їм, звісно, важко.